Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про волонтерство у Дніпрі. З нами науковий співробітник Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Наталія Лісовець. Пані Наталія, радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, от ви є істориком за фахом, я є істориком за фахом. І зазвичай, ну, так заведено починати з визначення понять. От у даному часі, у 2022 році, коли йде війна, повномасштабна війна Росії проти України, що означає бути волонтером, зокрема, у Дніпрі? Це дуже-дуже... Намагаюся зараз підібрати таке слово, яке би влучно це охарактеризувати. Це дуже складно, але це дуже надихає. Тому що коли ти розумієш, що ти в цей час можеш долучитися і допомогти людям, і допомогти армії, допомогти переселенцям, це, не дивлячись на дуже сильну втому, це все одно стимулює, коли ти бачиш результат роботи, це стимулює тебе працювати все більше, більше, більше. І от ми зараз з колегами стикнулися з тим, що ми трішки вже виснажені. І тому дуже велика подяка нашій директорці Юлії Піщанській за те, що вона організувала для нас такі психологічні групові тренінги підтримки, тому що ресурсу наразі психологічного нам дуже бракує. І от ми почали вже так потроху відновлюватись і з новим натхненням, з новими силами приступати в подальшому до нашої роботи. Так, ну я думаю, зараз багато людей виснажені, дійсно, оскільки все-таки з 24 лютого в таких умовах працювати, це дуже складно, дуже непросто. От, до речі, питання, от стосовно волонтерства саме в музеї, чому вирішили зосередитися музейники саме на волонтерстві, а не на своїй безпосередній роботі? Ну, в принципі, я так відповідь знаю, тому що закрита експозиційна зала, але от все-таки більш широко хотілося б від вас почути. Частково так, тому що експозиційна зала зачинена. Ну, але тим не менше, це вибір кожного співробітника, тобто ми могли, в принципі, не працювати. Але, якщо ви пам'ятаєте, на початку війни був такий лозунг «роблю те, що вмію», так, на користь людям. І от, власне, музейники теж не могли стояти осторонь, і тому спершу ми організували центр збору допомоги для тероборони та армії, а пізніше до нас долучився благодійний фонд «Разом ми сила», і ми вже мали можливість, ми вже мали більші ресурси для того, щоб допомогти безпосередньо переселенцям. І, звичайно, ми побачили запит від самих містян в організації певних таких освітніх заходів. Тому з 1 квітня ми запустили проєкт «Освітній хаб» або «Історичний хаб». Організували безпечний, відносно безпечний простір в напівпідвальному приміщенні і проводимо там різноманітні заходи. Це не тільки освітні заходи, нещодавно вже місяць, як практикуємо арт-терапію для діток і, в принципі, проєкт користується чималим попитом. А що це за проєкт, можливо, більше докладніше? Так, це проєкт, під час якого не тільки співробітники музею долучаються, але й запрошені гості. А це різноманітні лекції, майстер-класи, які проводяться на базі музею. І за можливості ці заходи, вони є благодійними, ми збираємо кошти для допомоги нашим воїнам. Зокрема, вже було куплено, ми виставляли звіти, було придбано шоломи, були придбані теж необхідні медикаменти, тобто максимально намагаємося з користю проводити свою роботу для того, щоб зробити вклад в нашу майбутню перемогу. Ну, от, власне, якщо говорити про кошти, то, напевне, скільки хто може, стільки дає? Так, так, звичайно. У нас немає фіксованої вартості. Плюс, ну, нещодавно ми досить такий великий збір змогли зробити завдяки екскурсіям по місту. Ми також вже, оскільки стало тепліше, ми проводимо екскурсії. Це як і екскурсії безпосередньо по Соборній площі, так і екскурсії по місту.
Так, Наталі, от стосовно гуманітарки, гуманітарної допомоги, яку отримуємо, от що це, що надходить і для кого вона в першу чергу призначена? Це все-таки Збройні сили України, це переселенці, це хто? В першу чергу це, мабуть, що все-таки Збройні сили, тому що ми отримуємо дуже багато медикаментів, які йдуть безпосередньо на передову. От, ну, в основному, звичайно, якщо говорити про гуманітарні вантажі, які нам допомагають отримувати фонд «Разом ми сила», то це вантажі, де є необхідні речі першої необхідності для переселенців. Це одяг, якась там мінімальна їжа, але їжі дуже мало. Дуже багато речей для немовлят. От нещодавно ми отримали великий вантаж з Великої Британії. А там є візочки, дуже багато дитячих візочків. Ну і звичайно, коли люди тікають з-під обстрілів, то ні про які візочки не йде мова. Схопили дитину, побігли. І ось такі речі, необхідні для немовляток, дуже вручають переселенців. Так, взагалі, от є якісь речі, які потрібно однозначно нести. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про Збройні сили, зрозуміло, це якась, можливо, амуніція і, можливо, медикаменти якісь. А які не потрібно нести? Чи всі речі потрібні, в тому числі їжа, в тому числі, повторюсь, ліки? От як? Ну, на практиці, ви от працюєте кожного дня, да? Фактично, у музеї, який став волонтерським центром. От є що потрібно, що не потрібно? А дуже не вистачає чоловічих речей на госпіталі. Тобто ми зараз дуже потребуємо футболок, якщо раптом є хороші футболки вдома чоловічі, то будемо дуже раді їх отримати, оскільки госпіталі їх кричуще потребують. Так, потім... от, до речі, можливо, зараз через програму в тому числі озвучте, що потрібно в першу чергу, тобто нести. Ну, в основному це чоловічий одяг. Звичайно, якщо раптом є якісь бинти, медикаменти, ну, по-моєму, вже всі медикаменти, які були вдома, включно з жаропонижуючими засобами, вже все передано на армію, по-моєму, вже в людей такого точно ніде немає, і знеболюючих також. Те, що потрібно, це штани спортивні і от, власне, футболки. Це те, що потребують госпіталі. А хто займається, власне, сортуванням того, що надходить до музею? У нас є волонтери, у нас є співробітники, і вони це все сортують, перебирають, приходять самі переселенці. От що стосується одягу для переселенців, то вони самі собі його сортують, складають, тому що дуже великі об'єми. Медикаменти, ми от нещодавно складали аптечки на передову, у нас є запрошений лікар, який нам пояснює, куди що потрібно складати, і ми під контролем це все складаємо, формуємо такі аптечки на передову. Не знаю, щоб підсумувати, можливо, цю тему, можливо, я чогось не запитав, що щось ви хотіли розказати. Можливо, от були якісь цікаві історії з того, що люди приносили те, що, ну, я не знаю, якісь речі, от я знаю, десь пару місяців тому була історія про лабутени, які були принесені. От за ці два місяці що змінилося? Мені здається, що у нас такі самі історії, як і по всіх волонтерських центрах. Чому? Тому що люди дуже часто приносять непотрібні речі. До прикладу, там шуба або ж підбори. Ну, кому зараз потрібна шуба і підбори? Це вже залишимо до часів перемоги. Наразі таких потреб немає. Дуже здивувала і дуже так приємно було від того, що люди... Містяни самі почали приходити і питати, чи можна щось передати переселенцям. До прикладу, у нас є жіночка, яка з кожної зарплати приходить, купує суміші дитячі, а з дитячими сумішами теж був певний такий період, коли їх взагалі не було ані в аптеках, ані в магазинах. І дитячі суміші – це дуже капризна штука, бо діткам не всі суміші підходять. І вона просто, отримавши зарплату, накупляла декілька пачок, принесла, поставила, і молоді матері собі приходили, забирали. От, тому от, дуже приємно, що у нас є такі люди. У нас, до речі, наша співробітниця Катерина Грищенко, у нас був... такий стіл, де можна було діткам взяти собі іграшку. І вона помітила, що дітям дуже подобаються мильні кульки ось ці. І вона приносила бульбашки, виставляла, і вони собі приходили, забирали. І в дітей було дуже багато щастя. І це теж нас так
підбадьорювало і додавало настрою самим музейникам. Так, до речі, от музейники займаються волонтерством у музеї, вибачайте за тавтологію. Чи може звичайна людина, скажімо, долучитись до сортування, чи це тільки принесення допомоги, оскільки люди, скажімо, бувають різні, ну, навіть під час війни, скажімо, якщо їх запустити в якусь там організацію, вибачайте, що я не завжди добре думаю про людей, але тим не менше, да? Вони просто гуманітарку можуть взяти і піти собі. Тобто, чи є варіант того, що, скажімо, людина звичайно з вулиці може прийти і долучитись до безпосередньої допомоги у сортуванні, у тому, щоб, не знаю, там, та будь-якій діяльності, яка відбувається всередині музею? А наразі у нас немає такої потреби у волонтерах. У нас вже є свій такий перевірений список людей, яких ми залучаємо, тому що і у фонду благодійного, який з нами співпрацює, також є свої волонтери, плюс музейні співробітники, тому якраз у нас вже така укомплектована команда. Єдине, що от потребуємо час від часу певних речей. Список ми завжди публікуємо у себе на Фейсбук-сторінці, тому якщо хочете долучитися до того, щоб віддати якісь речі, то можете спершу перевірити цю інформацію, чи вони нам потрібні. Так, пропоную перейти до інших тем. От якщо говорити окрім волонтерства, чим живе музей повсякденно? Зрозуміло, там, скажімо, на основну експозицію, як я вже сказав, прийти не можна, оскільки ну, вона не виставляється, вона у безпечному місці. От чим живуть музейники, чим живе музей як установа? Так, ви зазначили про експозицію. Скажу трішки не по темі, але у нас нещодавно була така цікава знахідка під час того, як демонтували люстри. У нас дві люстри в білій залі здоровезні висіли. І в одній з люстр знайшли так звану капсулу часу. Монтажери і електрики, які її вмонтовували в 77-му році, залишили таку записочку, де перелічили свої прізвища і вмонтували її безпосередньо в люстру. І от ми знайшли таку знахідку, яка тепер буде передана до наших фондів. Це 45 років виходить. Так, так. Угу. У нас теж є така практика капсул часу в музеї. Ми заклали капсулу часу разом з містянами. Під час 30-ліття Незалежності у нас була виставка присвячена 30-літтю. І там також можна було написати послання українцям через 50 років. Тому також вона захована в музеї, також її можна буде відкрити через 50 років. Можливо, всі вже забудуть, де вона знаходиться, да, і можливо, і знову да, буде повториться такий сюрприз. Ця історія. Так, музей наразі намагається працювати в таких доволі гібридних умовах, так, тому що ми намагаємося як і організовувати виставки, так і екскурсії по місту, і так само і лекції. Сподіваємося, що коли потепліє вже достатньо, ми зможемо і відновити музейний лекторіум, який в нас зазвичай проходив під дубом. Ми... Це між адміністративною та жовтою залою. Так, так, навпроти будівлі, точніше, так. Так, у нас там якраз такий простір, де можна проводити різноманітні заходи. От, музей намагається не втрачати себе. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо дотримуватися якихось наших традицій. Нещодавно ми проводили Вальпургієву ніч, яку ми проводили перед тим декілька років. І постала така проблема, чи будемо ми проводити ніч музеїв. Так? Тому що до Ночі музеїв наш музей вперше долучився в 2005 році, коли організував виставку «Людина і степ». Наталя, про ніч музеїв трохи пізніше так, поговоримо. Так. Я хотів уточнити ще стосовно ваших слів, от стосовно екскурсій, які проходять. От вони для кого? І ви сказали одну з локацій, це Соборна площа, власне, яка є. Які ще екскурсії по місту і кого запрошуєте взагалі, от як потрапити? Зазвичай для містян, коли ми проводимо, ми робимо загальне оголошення, де можна записатися. А що стосується екскурсій для переселенців, то їх можна замовити. Тобто у нас є така практика, що невеличкі групки ми збираємо і водимо також по місту екскурсії. Це може бути екскурсія по Соборній площі, це може бути екскурсія по парку Шевченка, включно з Монастирським островом.
Це може бути пішохідна екскурсія від музею вниз до парку Глоби. От у нас був минулого разу такий маршрут, тривала екскурсія 2,5 години, і люди були дуже задоволені, не дивлячись на те, що довелося стільки пройти, стільки вислухати, але тим не менше це було дуже цікаво, тому що вів екскурсію наш гід Максим Кавун, ну, в нього нудно не буває на екскурсіях, в принципі. Ось. Так, ви згадали стосовно от Вальпургієвої ночі, да? В принципі, це було, не знаю, давно чи не давно, ну майже два тижні тому, чи два тижні тому. Да? От ми про це, до речі, не говорили, я не знаю, чесно кажучи, у стрічках новин також особливо цієї інформації не зустрічав. От що там було? Ой, у нас насправді стільки було відвідувачів в цей день. Хоча особливо як такої реклами не було. Ну, наразі ми з таких джерел задіюємо тільки нашу інстаграм-сторінку і фейсбук-сторінку, ну, але тим не менше заходи користуються попитом. Були лекції і були майстер-класи. Тобто там була лекція стосовно відьмацтва в українській культурі, ну так як Вальпургієва ніч, і також можна було виготовити собі такий оберіг у вигляді сонцеловів. Виготовляли як і дітки, так і дорослі, всім було дуже цікаво, хоча там просто намотуєш ниточку поступово. Тобто це знову ж таки, хоча у такому гібридному форматі, зазвичай ми Вальпургієву ніч проводили більше ввечері. Так? Наразі через комендантську годину ми цього зробити не можемо. І усі заходи зазвичай тривають у нас ну, максимум до 7-ї вечора, не пізніше. От ви сказали, що саме це гібридні такі заходи, да? Чесно кажучи, на слух не дуже таке приємне слово. От, а самі музейники, до речі, як до цього ставляться? Вони з натхненням це проводять? Чи все-таки також ну, не дуже цікаво їм через те, що ну, це гібридно насправді? Я б навіть сказала, з ностальгією проводять, тому що все ж таки саме в період весни у нас дуже багато авторських заходів, які проводились не тільки в музеї, але й поруч музею, зокрема там екскурсії по кам'яній пластиці. І в багатьох музейників, зокрема в старшого покоління, зараз такий доволі трішки депресивний стан, тому що от, як так, експозиція закрита. Зовнішня експозиція також зачинена, тому що наші баби дуже добре захищені піском. І це праця, яка просто зараз не може реалізуватися. І для них це дуже сумно, але тим не менше, от, власне, освітній хаб – це для нас така можливість реалізації, можливість не втратити ті навички, які у нас є. Ну, просто можливість не здичавіти. Ну, от, власне, так, ми трохи торкались минулого разу теми освітнього хабу, щоб нагадати, що це, власне, таке? Це музейний проєкт, який відбувається у вигляді лекцій, майстер-класів, тобто різноманітних інтерактивів, як для дітей, так і для дорослих. У нас немає такого чіткого розподілу, що якісь заходи суто на дитячу аудиторію, якісь на дорослу. Стараємось робити так загалом, щоб було. Заходи, які спрямовані на популяризацію історії і на популяризацію музейної діяльності в умовах війни. Ну, для прикладу, от, що відбувалося, хоча б, можливо, 2-3 приклади за останні пару місяців. Я не знаю, там, ну, скажімо, от, я знаю, що був такий майстер-клас, який в тому числі ви проводили до свята Великодня, це з писанкарства. От в такому контексті хотілося б від вас почути. У нас дуже багато авторських заходів. До прикладу, первісна археологія від нашого співробітника Віталія. Цей захід користується шаленою популярністю. Ми його постійно повторюємо, тому що для дорослих це дуже цікаво от побачити, які знаряддя праці були в добу там, неоліту, мезоліту. Віталій захоплюється реконструкцією, ну, це дійсно те, на чому варто побувати. Дуже багато заходів було від Ганни Юрченко. Зокрема, був дуже цікавий захід, терапевтичний захід, коли від відвідувачі змогли себе відчути справжніми археологами. Спершу били посуд, який з собою принесли, а потім намагалися його склеїти. Теж така авторська методика. Як виходило? Ну, так.
виходило? Можна сказати, що так. От ви який майстер-клас проводили? Можливо, також можемо згадати про те ж писанкарство. Так, про писанкарство і також майстер-клас з мотанок. Так, про це розкажіть. І навіть дорослі, і діти, дуже подобаються їм такі народні інтерактиви, і на це наразі є запит. Тому що, по-перше, люди хочуть зрозуміти своє коріння, так, бути дотичним в цей момент до своєї культури. І дуже важливо проводити саме такі заходи по тлумаченню, по відновленню українських традицій. І от буде також цей майстер-клас на Ніч музеїв по виготовленню мотанки-дзвіночок. Це така невеличка лялька, в голові якої знаходяться брязкальця і її трусиші, в неї там такий дзвоник. Угу. Так, власне, якісь виставки, хоча б, знову ж таки, це неприємне слово, гібридні, є у музеї зараз? Так, наразі у нас проходить археологічна виставка по тих предметах, які ще не є описаними, тобто по таких свіжачках. Можна замовити екскурсію, знову ж таки, зателефонувавши до музею. Екскурсії проходять кожного дня по буднях, і можна замовити як і для одної людини, так і для групи. Для нас зараз це не так важливо, ми хочемо популяризувати історію і культуру нашого краю. Так, власне, що це за виставка, дещо так докладніше, якщо можна. Так, це виставка з тих предметів, які були знайдені під час археологічних розкопок, і також є декілька експонатів, які були знайдені під час копання окопів навколо по кордонах нашої області. Дуже багато глечиків є. Є, до прикладу, дуже багато зброї, там по типу скіфський щит, є також реконструкції, зокрема реконструкція скіфського кінака. Тобто це все можна побачити в такій невеличкій залі в освітньому хабі. Так, власне, щоб також підсумувати цей блок, як потрапити мешканцю або гостю міста, зараз у нас гості, на жаль, це в основному переселенці, зрозуміло, да? От як можна дізнатись про заходи, як потрапити? Дізнатись про заходи можна на нашій офіційній фейсбук-сторінці Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Єгорницького. А потрапити на екскурсію або на ті ж самі майстер-класи можна, зателефонувавши за номером телефону, все вказано на фейсбук-сторінці. Тобто цю всю інформацію можна дуже легко знайти. І знову ж таки, людина може платити, може не платити. Так, так. У нас добровільні внески. Якщо є така можливість підтримати наших воїнів, це вітається. Якщо немає, нічого страшного. Головне – це зацікавлення. Так, і я вже пару раз вас перебивав стосовно тієї теми, про яку хотілося поговорити. От найближчий захід, який такий більш-менш масштабний в нинішніх умовах відбудеться – це Ніч музеїв. Що це буде у 2022 році, у році війни? Взагалі, спершу ми думали, чи варто проводити в сучасних умовах Ніч музеїв, тому що все ж таки здавалося, що це не на часі, але був запит від самих містян, і наша команда почала думати, як же ж це можна реалізувати. Цьогоріч Ніч музею пройде в дуже незвичному форматі. Це все буде у вигляді такого ярмарку. Ярмарку, де буде дуже багато інтерактивів, майстер-класів, будуть виставки, і не одна виставка, а цілих три, і буде багато лекцій. Міні-лекції на 40-45 хвилин від наших співробітників. Лекції будуть на актуальну тематику. Зокрема, кожного року Ніч музеїв організатори задають певну таку загальну тему для усіх. Так, власне, про Ніч музеїв. Що це, власне, є таке? Так, тоді треба ще назад повернутися. Так, відмотаємо. Відмотаємо, ще трішки часу є. Міжнародна акція, котра була розпочата в Берліні в 1997 році, і тоді вона називалася «Весна музеїв». Яка ідея? Ідея – це популяризація музейної справи, популяризація історії. І зазвичай ці заходи відбувалися вночі. Тобто це вже після заходу сонця, музей відкривав свої двері і запрошував містян. Зазвичай такі заходи, вони проводяться у форматі театралізованих екскурсій. От
хто бував у нас на Ночі музеїв, бачили, що ми намагаємось щось відтворити, або якісь бої, або якихось відомих таких персон. І, власне, наш музей вперше долучився в 2005 році, організувавши виставку в рамках міжнародного свята. А з 2013 року ми вже в такому масштабі з театралізованими екскурсіями, з якимись цікавими історіями проводимо це ввечір. Цьогоріч у нас зазвичай два майданчика. Це ми минулого року так проводили, що був в день Ніч музеїв була, коли був такий своєрідний ярмарок теж з майстер-класами, запрошеними гостями, і після цього була екскурсія. Цьогоріч, на превеликий жаль, екскурсії як такої організувати в стінах музею ми не можемо, тому будемо екскурсію організовувати по Соборній площі. Містянам пропонуємо дві екскурсії. Перша екскурсія – це Соборна площа, де просто розкажуть і поводять по самій Соборній площі і розкажуть історію цього місця. А друга екскурсія – це Музейна площа. На Соборній площі дуже багато музеїв. Планувалося, було. І от, власне, наші співробітники розкажуть, які ж музеї були, які музеї мали би бути, але не відбулися. Дуже цікава інформація буде озвучена, тому рекомендую відвідати. Ви сказали, що будуть лекції проводитися. Яка тематика лекцій? Чи пов'язані вони з тими подіями, які у нас є зараз? Безперечно. Оскільки цьогоріч загальна така тема «The power of museums», тобто «сила музеїв», для нас це, як-не-як, для українських музеїв актуальна тема. Буде багато лекцій, присвячених саме збереженню спадщини під час війни. Зокрема, буде лекція Ганни Юрченко «Археологія під час війни» і також лекція по збереженню пам'яток в період 1941-45 років, тобто в період Другої світової війни, як музей зберігав експонаторику, яка дійшла до наших часів. Ну і щоб підсумувати стосовно саме цієї події, яка відбудеться вже коли, де і як зареєструватися? Стосовно програмки, ми її сьогодні опублікуємо на нашій Facebook-сторінці з детальним описом, і також будуть вказані контакти, де можна буде зареєструватися. Проходити це буде все в суботу, біля 21 травня, так? Так, 21 травня з 12:00 до 19:00. Ну, оскільки ми розуміємо, що через комендантську годину не всі зможуть дістатися додому з транспортом. І, власне, проходити буде це все між жовтою та зеленою будівлею на проспекті Яворницького, 16. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Наталія Лісовець. На все добре.